drogi swiaszczenniki, bogoposwiaczone osoby, drogi seminaristy, drogi pracowniki naszej seminarii i wy, braty i sestry. Podczas Adwentu, kiedy gotujemy się do świętowania Listwa Chrystowego i zanowo uświadomujemy prawdę pro powtórny przychód na ziemię Bożego Syna, zatrzymujemy się сьогодні u seminarnej wspólnoty, щоб у цьому нелегкому часі, переповненому страху і побоювань, пов'язаних із війною, пригадати собі послання ангела, який сповіщає мир людям доброї волі. Це послання вписуємо сьогодні в болісні події війни і відносимо до себе людей віри, які попри жахіття воєнних дій віднаходимо в собі добро і пробачення, без яких важко брати в руки білу оплатку і неможливо осягнути спасіння. Добро і пробачення вписуємо в розпочатий в першу неділю Адвенту рік Божого милосердя. Є він для нас, людей доброї волі, дуже потрібний, адже пригадує велику правду, що милосердя не виключає справедливості і в той же час нерозлідно пов'язане з пробаченням. Проявити комусь милосердя – це пробачити йому, особливо тоді, коли нас кривдив, коли вчинив нам зло. І хоча милосердя нас коштує, то воно варте навіть найвищої ціни. Досконало нам це представляє Ісус своєму навчанні, кажучи, що пробачати треба дуже часто. 77 разів нескінченно, при цьому пам'ятаючи, що самі потребуємо, щоб нам пробачали. Ця дуже важлива свідомість повинна пронизувати наше щоденне життя. Вона, як ніколи раніше, вкрай необхідна церкві України. В нашій батьківщині є багато ненависті, яка на тлі війни може спровокувати другий фронт боротьби, який ділить людей. Ненависть може стати поганим фундаментом, на якому нічого не вдасться збудувати. Тому в цей символічний вігілійний вечір прошу вас, будьте сіячами миру і пробачення. Мої дорогі, у Святому Письмі є такі постаті, які мене особисто дуже заохоплюють. Наприклад, Авраам, який без надії таки сподівався, що стане батьком багатьох народів. Такою особистістю є святий Йозеф, уяву якого перевершували слова ангела, але попри це він дозволив Богові діяти в своєму житті. І такою заохоплюючою людиною є теж Марія. Уявімо собі, як до молодої дівчини приходить ангел Габріїл і каже, що вона буде матір'ю Бога. Вона не була в стані зрозуміти цього, але не перестрашилася. Прийняла Божу волю і виконала її найкраще. Залишила свої плани і з допомогою Господа здобувала в своєму лоні дім для Ісуса Христа. Ставмо собі сьогодні Марію в приклад і запрошуємо її в наше очікування. Разом із нею обіцяємо Богові, що з допомогою благодаті Всевишнього ми також серйозно, не частково, але з усіх сил хочемо збудувати дім для Божого Сина нас самих. Дім миру і поєднання, а не дім ненависті і поділу.
Ще триває Адвент, і цей час може бути особливою нагодою для будування міцного, непорушного дому. Наша духовна мобілізація допоможе нам зробити ревізію думок, слів і вчинків, а все це для того, щоб могти доторкнутися Господа і враз з цілою спільнотою церкви віддати Богові поклін. Цей поклін складаємо у дуже важкому часі, не лише з огляду на політичний, але і ментальний стан сьогодення. Хилимо чоло перед Богом в часі великої кривди, яку чинять нашій країні. Схинаємо коліна перед Царем Всесвіту з великою надією в серці, що скоро закінчиться війна і настане справедливий мир. І хоча тепер непросто уявити собі, як закінчиться війна, то потребуємо такої віри і довіри до Господа, яку мали Авраам, святий Йозеф і Пресвята Діва Марія. Добре знаємо, який величезний вплив на історію віри і життя церкви мають ці святі особи. Тому треба їх наслідувати і давати добре свідчення віри іншим. Треба, щоб наше християнське життя було виразним і правдивим. Особливо тепер дуже важливо, щоб не загубити справжню любов. Під час війни треба, так як святий Максиміліан Колбе, стати на бік любові і таким способом перемагати ненависть. Він це зробив у концентраційному лагері. А ми маємо можливість зробити це тут і тепер, проголошуючи мир і творячи добро. Найкраще це можна зробити, маючи в серці справжню віру. Коли поїдете на свята додому і до родинних парафій, залишаючи мури семінарії, саме про таку поставу дуже вас прошу. Будьте образом людей доброї волі, тими, які звіщають, що на землю зійшла Божа слава. Ваша присутність у сім'ї і парафії нехай буде знаком, який будує віру спільноти, члени якої дивитимуться на вас, як на майбутніх священників, покликаних, щоб проголошувати добру новину про спасіння, яке наближається в святкуванні Божого народження. Дорогі, разом з вами хочу похилитися над таємницею Божого дитятка, яке з любові до нас прийшло на світ і відкупило людство, та просити, щоб ми, примирені, з'єднані, радісні і знаючи ціль життєвого паломництва, вирушили в бік Вифлеєму. Прошу вас, несіть Христовий мир, мир у ваші родини, де чекають на вас близькі. Діліться радістю віри в парафіальних спільнотах. Будьте людьми доброти, молитви, справедливості і милосердя. Бажаю вам любов'ю перемагати ненависть, правдою проганяти брехню, пробаченням зв'язувати руки сатані, який є віковічним ворогом людини. Бажаю відваги, щоб, стаючи біля ясел Ісуса, ви неустанно визнавали, що в цьому дитятку є мій Бог і Спаситель.